Прийдіть, діти, всі до Бога, діти, всі прийдіть, і свої серця відкриться, йому принесіть. Він наповнить їх любов'ю, ласкою, добром, він пригорне вас до себе, порятує перед злом. Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте. Молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя свій надій, утіха матері Марії. Ангел хорните, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе. Дорогі діточки, зараз ми піднімемося і промовимо всі разом молитву Отче наш Небесного Отця. Вставайте. Вставайте. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай світиться Вам не любить.
Ти наш любий Христе, українську цвору, власні великі сьогодні прийми, і нашу молитву, любов і покору, питаєш у неї, ти допустили. Ти же
всієї України і владику нашого, високопреосвященнішого Якова, архієпископа Дроновського і Самбірського, чесне пресвітерство, хрест і діаконство, за весь причет людей, Господу помолимо. Я приводив його до учеників твоїх,
та вони не змогли зцілити його. Ісус же, відповідаючи, сказав: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки терпітиму вас, приведіть його до мене сюди». І заборонив йому Ісус, і біс вийшов з нього, і отрак зцілився у ту ж мить. Тоді ученики, приступивши до Ісуса на самоті, сказали: «Чому ми не змогли вигнати його?» Ісус же сказав їм: «Через невір'я ваше, поістину кажу вам, якщо ви не матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горіці: перейди звідси туди, і вона прийде, і не буде нічого неможливого для вас. Цей же гріх виганяється тільки молитвою і постом». Під час перебування їх у Галилеї Ісус сказав їм: «Син людський буде виданий в руки людям, і уб'ють його, і на третій день воскресне». Будьмо уважні. Одного разу, коли наближався дні відходу Ісусового з цього світу, він твердо вирішив йти до Єрусалима і послав вісників перед лицем своїм. І вони пішли, увійшли до села Самарянського, щоб приготувати йому. Але там не прийняли його, бо було видно, що йде він до Єрусалима. Побачивши це, ученики його, Яків і Іван, сказали: «Господи, хочеш, ми скажемо, що вогонь зійшов з неба і спалив їх, як Ілля вчинив?» Але він, обернувшись до них, заборонив їм і сказав: «Не знаєте, якого ви духу, бо син людський прийшов не губити душі людські, а спасти». І пішли до іншого села. І, звернувшись до учеників, сказав: «Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, тільки Отець, і хто є Отець, знає тільки Син, той, кому Син хоче відкрити». І, звернувшись до учеників, сказав їм осібно: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите, бо кажу вам, багато пророків і царів бажали бачити те, що ви бачите, та й не побачили, і чути, що ви чуєте, та й не почули». Yeah.
Щаслива вся моя.
І всіх святих, помилуй, спаси нас, помилуй.
батьки, мама, тато, молилися разом у спільноті на одні і сповідали, як свідомі християни. Перший раз до сповіді готуюсь, хоч і зла ніколи не вчинила. Та сьогодні сядь і хвилююсь, а в душі, мов, виростають крила. Спокон віку в християнських сім'ях, як мене дитини сьомий рочок до священника в святу неділю. Діти йдуть не мостру можу. Щоб святе причастя тут прийняти і старанним бути, і слухняним, щоб молитві Бога прославляти і не схибити в житті та драмі. Всіх веде до неба, не можу телефоничку, я не можу, я не можу.
щастя, пахне, як той гай. Троянда з райської брами, що нас проводить у козий рай. Зробила я у серці для нього картинку, її прикрасила чим парнику. Яка ти у нас не люба дитина, сказали мені тато і мені. Ісусе ти мій, милий, я дякую стилу, що ти мене так любиш місно. Нехай наша дружба ніколи не гасне, нехай не буде вісно. Ми вам дякуємо, батьки рідненькі, за те, що в церкву привели ви нас і клали іскорки в серця маленькі, що ми росли з любові, як Спаситель наш. Вам, Отче, подяку складам, ви, як добрий пастир, на ниві Христові, сійте добре зерна в Божу любові. Радіся тоді і жити сил, і збіту віки Господа слів. Ви, як рідний батько на землі, знали ви дитина завжди Божими стежками. Нам фото небо, не легта того, але хозимось. Вам міто втіто Бога. Ми будемо молитва Господа просити, що вам дозволить много я літ прожити. Найсвятіші дари споживати, до вічного Господа прославляти. Я не можу.
подія, яка надихає, подія, яка дає нам можливість згадати дитинство, подія, яка об'єднує нас в цьому пориві до Небесного Отця, в молитві, яку підносилася сьогодні за тих маленьких діточок. В їхньому житті знаменна дата. Ще таких дат тут дуже буде багато в їхньому житті. Але ця дата дуже запам'ятається їм. Тому що вони з'єднали себе із Господом, можна сказати, в другий раз. Тому що вони прийняли тайну сповіді. Сповіді, яка очищає кожну людину від гріха утрути. Сповіді, яка з'єднує кожну людину з Богом. І людина стає світлішою від сонця і білішою від снів. Це сьогоднішній цей день, коли ми зібралися всі разом в храмі. Маленькі діти, яким вже виповнилося певний вік, які вже усвідомлюють, що таке гріх, що таке не можна робити, що треба завжди бути покірними, хорошими дітьми Ісуса Христа. Ісус Христос сказав своїм учням і послідовникам: «Не забороняйте тим малим приходити до мене, бо їхнє царство небес». І ми, дорогі брати і сестри, хто зібрався в цьому храмі, хресні батьки, рідні батьки, маємо велику відповідальність в вихованні цих дітей. Тому що ми виховуємо їх, і як ми їх виховуємо, так і наше буде майбутнє в нашому житті. Кожна мама, кожен батько хоче бачити свою дитину хорошою, щоб вона була скромною, вічливою, щоб вона була християнином, істинним християнином, практикуючим, який завжди відвідує храм Господній, молиться, кається в своїх гріхах. Але ще раз наголошую, дорогі брати і сестри, що це все залежить від нас особисто. Від батьків, які народили, і батьків хресних. Ця подія зібрала вас разом воєдину. Може, дехто з хресних батьків не був дуже давно, тому що не мав певної можливості приїхати чи відвідати ту чи іншу сім'ю. Але зараз вони приїхали, і хтось може далеко знаходиться десь за кордоном, не зміг приїхати, хтось по різних причинах життєвих. Але ми разом в єдиному пориві молитві до Небесного Отця. Хочеться побажати тим маленьким діточкам, які стали сьогодні, прийнявши тайну сповіді і тайну причастя, і з'єдналися з Христом. І одна з тих семи тайн, яку вони прийняли, це є тайна покаяння. Хочеться побажати їм, щоб вони були такі хороші, усміхнені, такі красиві, нарядні, такі, як вони зараз є. Це нарядність не залежить від нашого одягу, а нарядність залежить від нашої чистоти душі. Вони гарно сьогодні говорили слова привітання. Вони гарно співали з хвилюванням. Навіть було видно по них, як їхні маленькі тіла тремтять від цього трепету божественної тайни. І ми, я, наприклад, як настоятель, я дуже радий. Я думаю, що ви розділяєте цю радість разом зі мною і з усіма, хто присутній в цьому храмі. Нехай це свято буде на довгі роки їм пам'ятатися. І щоб вони були, проживали в мирі і в благоденстві, намногая і благая їм літа. Нас я все сильно.
дякувати також сьогоднішнім нашим жертводавцям. Це є ті винуватці сьогоднішнього свята, які стоять тут перед нами, ті маленькі діточки, які прийшли разом з вами з хресними і рідними батьками. І вони пожертвували на храм Господній, це їх, можна сказати, я буду говорити суто від них. Тому що, звичайно, що батьки – це ваші гроші. Але вони принесли цю жертву. Вони принесли дяк в дар Богові за те, що Бог їм дав самого себе, тіла і крові спожити. І причаститися тіла і крові, і посповідатися. І вони пожертвували на храм Господній 3300 гривень. Це Бобіль Марія, Савка Анастасія, Крецов Іван, Прилькор Юрій, Малець Тарас, Безуханич Назар, Шийка Микола, Шийка Дмитро, Щомар Василь, Хір Михайло, так? Хір Михайло, я прошу, якщо я щось там. Старцун Анна, Бабич Вікторія, Козанчин Кароліна, Славич Анастасія, Цьобра Василь, Щомак, Іван і їхні батьки. Хочеться побажати вам, діточки, щоб ви завжди відвідували храм Господній, щоб ви завжди, слухайте мене уважно, діточки, це до вас звертається, щоб ви рано вставали, коли в неділю брали тата і маму за руку і вели до церкви. Не щоб мама і татом спали, або щось робили, займалися іншою якоюсь роботою. А кажіть, казав священник, щоб ми йшли до церкви. І Бог так наказує, обов'язково. І хай Бог дає здоров'я вам, намногає вам і благає літа. Добре.
Ой-ой-ой, Боже, діду. Хір Михайло Олександрович. Малець Тарас Володимирович. На мене. Бери образок, бери. Козанчин Кароліна Ігорівна. Старцун Анна Миколаєва. Михайло. Повернися, будь ласка. Посиди. Подивися. Ми ще на кабель. Я головне, Славич Анастасія Миколаєва. Хочу співати мені много літа. Дякую.
Дорогі брати і сестри, я ще хочу подякувати ще одній дитині, не тільки одній, але хочу подякувати Світлані Миколаївні, яка старалася, вчила, щоб діти гарненько розказували, співали, вона їх наставниця, і хочеться їй подякувати. А також хочу подякувати всім батькам, які приймали участь в цьому такому хорошому дійстві. Знаєте, як вони хвилювалися? Як вони хотіли зробити, щоб все було гарно, квіти, щоб все було святково, урочисто так. Хочу їм подякувати, щоб ми завжди були такі єдині і в цьому пориві, щоб на другий рік ще було краще. Намного я благаю вам віддати. Зараз ще заспівають ноги. Світлана Миколаївна, з великим дякуємо. Ми говоримо від імені всіх батьків. Ви чудовий наставник наших дітей. Від щирого серця хочемо подякувати вам за ваше терпіння, за ваше вміння знаходити в кожній дитині талант, за ваші старання, за вашу підтримку. Ми щиро бажаємо вам здоров'я, благополуччя, міцних сил на довгі щасливі руки. Намного і благаємо літо.